Подорожуємо Тернопіллям. Нині мандруємо Підволочиським районом. Село Кам'янки їдемо. Відкриваємо наш подорожній нотатник. Нинішня мандрівочка у Великий Піст. Маємо можливість поміркувати, зупинитися в Русі, щоб знову крокувати далі. Пости, кажуть мудрі люди, найбільша благодать. Ніщо не кріпить і не молодить так, як постування. Кістки стають легкі, як у птиці, а серце веселе, як у юнки. З кожним великим постом молодшаєш на кілька літ. Але не їсти м'яса – ще не піст. От не їсти свого ближнього – перший крок до посту. Піст – не традиція, не біблійний припис, не жертва Богу. Це вияв любові до Бога. Якщо вона більша, звісно, за любов до смачних страв, питва і розваг. Село Кам'янки. Понад 1300 жителів. Одне з найбільших у районі. Деякі вулиці протяжні на 3-4 кілометри. У свій час експериментально показове, воно досі зберегло хорошу інфраструктуру. Археологічні розкопки підтверджують, що територія була заселена у часи Трипільської культури – це 3 тисячоліття до нашої ери, та слов'янського поселення – 8-9 століття. Перша писемна згадка про Кам'янки як місто – у 1564 році. Тут була фортеця з величезними мурами, де ховалося населення від ворогів. Наприкінці 16 століття Кам'янки були власністю Корейського, а далі Понятовського, Федоровича. Жителі села викопали в пана фундамент під костел і побудували кам'яну церкву архістратига Михаїла. В роки Другої світової церква була частково зруйнована. В повоєнний період її відремонтували. У 80-х у ній знаходилася картинна галерея. Нині це православна церква Київського патріархату. У 90-х роках зареєстровано греко-католицьку громаду і збудовано капличку. Є у селі також адвентисти сьомого дня із своїм домом молитви і громада віри євангельської зі своєю церквою. Отож, 4 релігійні напрями. Школа була на селі ще всередині 19 століття. Читальню просвіти заснували у 1901 році. В 1785-му через село проклали дорогу під Волочиськ-Тернопіль, а майже через 100 років – залізницю між цими населеними пунктами. В листопаді 1918-го Кам'янки увійшли до ЗУНР, далі були під владою Росії і Польщі. Діяла у селі підпільна організація воїнів ОУН, які боролися за незалежність України. У 1989-му тут відкрили символічну могилу Хрест, де викорбували імена борців-героїв села. У 70-ті в селі спорудили будинок культури, середню школу, торговий центр, комфортабельні котеджі, провели газовий водопровід, заасфальтували. Село на той час було експериментально показове. Та й нині Кам'янки мають добру репутацію. Школа, садочок, амбулаторія, магазини. У 2005-му спорудили пам'ятник Ярославу Стецьку. Вулиці освітлені, дороги добрі, село розбудовується. У 70-х роках минулого століття наше село було перспективною забудови. І якраз йшли кошти за розбудову села в ці роки. Це є газифікація села. І будинок цих вулиць котеджного типу. У нас є котеджі чотирьохсімейні і двосімейні. Це є в нас одна вулиця така, де йдуть все чотирьохквартирні сім'ї. Там жили сім'ї людей, які працювали на тодішній час в сільському господарстві і в соціальній сфері нашого села. І є такі котеджі, є одно на одну сім'ю котеджі. Це на вулиці Велика Дуга і це вулиця Бульварна. Добре вони побудовані, якісно, досі в гарному стані. На даний час, якщо взяти колись, це були добрі, добротні будинки. Ну, але село є село. Зараз люди мусять тримати і куживність, корову, господарку, свині.
І, а ці містечка, особливо чотирьохквартирні, там багато спільної території. І десь і для сільського для села це є замаленька площа і територія. Але люди на сьогоднішній день задоволені тим, що там є газ, і вода, і водовідведення, і дорога хороша, і в центрі села. Але якщо ви звернули увагу, цей торговий центр, який був колись найсамокращий в нашій області, зараз він переживає не найкращі часи. Його частину приміщення ТЕКО, марки ТЕКО існує, воно відремонтоване і працює успішно. Друга частина зараз вона не працює. Люди, які взялися за відновлення його, на сьогоднішній день призупинили роботи, впевно, сили в обставин, так як ситуація в країні така нестабільна. Але добре те, що вони зупинили руйнацію цього будинку. Він зараз знаходиться в такому законсервованому стані, тобто вони поремонтували дах, по мірі можливості десь більшу частину заміняли вікон, і хоча він зараз не руйнується. І десь буде можливість, може, куплять інші люди, або ці самі люди відновлять його будову. І він, я надіюся, запрацює на благо села. Ми дивуємося, чому так легко плаває риба у товщі води. Чому так легко літає, майже не махаючи крильми птах у повітрі? Чому такий спритний кріт у твердій землі? Тому що вони знають свій ритм – чергування сили і спокою. Усе життя цьому треба вчитися і нам, усвідомлено слухаючись у кожну клітинку, чого вона хоче. А найкраще це робити при ходінні пішки. Навчишся володіти своїм ритмом і будеш як риба у воді, як птиця в небі. Все задумане здійсниться, життя буде легким. А наша мандрівочка триває. В'їжджаємо на господарку при дорозі. Товариство «Агрофірма Медобори». Знайомтесь, Лука Васильович Антонюк. 45 років у сільському господарстві. Пан господар своєї справи. Любить, вміє, розуміє. Понад 3 тисячі гектарів поля, не один десяток техніки, свиноферма, молочне господарство, млин. А це робочі місця, а отже, зайнятість в селі. Все дороге. Зараз горюче-смазочними матеріалами ще не забезпечені повністю. Насіння забезпечені повністю, але горюче-смазочні матеріали і дорогі. Вже на сьогоднішній день 28 гривень літра бензину. Я все дороге, а де ж ви гроші берете? Ми минулого року виграли на цукор. Сіли цукрові буряки, 700 центнерів з гектара зібрали. Маємо частину ще цукру, і на нього думаємо придбати горючі смазочні матеріали. Скільки маєте людей? Людей є аж забагато. Вони годин поскорочили, повиганяти. Ну, вони всі місцеві, всі хочуть щось зробити, і треба забезпечити їх роботою. От бачите, скільки техніки. Фактично, їй не потрібно стільки, але ж тримаємо, не можемо скоротити їх. Кажете, добрий ви чоловік, люблять вас ваші працівники, не нарікають на вас? То я не знаю. Що зарплати малі, кого нема? Малі зарплати, я не кажу, що великі зарплати, але треба всіх поділити. Рання весна, перший прогін техніки, перевірка, ремонт. Усі готуються до посівної. Та без Бога ні до порога, освячують і трактори, і трактористів. Віктору Бриличу 20 років, з Кам'янок. Півтора роки працює в товаристві Медобори. Хлопець закінчив Тернопільське 10-те училище, вернувся до села. Трохи скучно, трохи тяжко, каже. Правда, робота потрібна, а зарплата хоч невелика, але стабільна. Сашко Нагалач з Ілічівська, що на Одещині. Майже 20 років в Кам'янках. Прижився. Михайло Закалюк. 30 років на цій господарці. Машина в мене трактор МТЗ-82, білорус, 96-го року. Трактор цілком працює добре. Ломиться рідко. Недавно було 20 років. Працюю півтора року. А ти сам з цього села, Кам'янки? Так, бабця звідси, але я так сусідньо. Ну, майже звідси. І як тобі та господарка, як тобі праця коло землі? Праця тяжка. Яку маєш спеціальність? Столяр-будівельник. Може тут ще якась столярниця відкриється, такого нема? Так, але просто цікавіше, просто до техніки. З технікою якось легше працювати, якось більше хочеться. Техніку треба любити, уважати, і вона нас буде любити. Все, що тут є, то з усіма дружу, і вони зі мною дружаться, спілкуємося, нічого. Третій трактор вже такий отримав.
новий, 2 роки їм. Є різниця, що на новому вам, а що на старому? Тішитеся? Там багато, велика різниця, що новий, що старий. Валентин Стайловський – головний відповідальний за технічний стан комбайнів, тракторів. Мудрий наставник, добра людина. Вже такий час настав, що треба вже всього готово, щоб мало бути до поля готове. На сьогодні ми робимо контрольний виїзд такий, перевіряємо, що деякі, що може щось виплені під час перевірки, щоб ми до польових робот вже було все готово на 100%. Більше рухайся. Камінь, що котиться, мохом не поростає. Клопоти нас тримають на землі. Не ухиляйся від них, але не дай їм панувати над тобою. Ніколи не бійся починати вивчати нового діла. І обновишся сам. Але рухайся із смислом. Друзі, от позаду мене оця бруківочка, ця доріжка, це доріжка до свинарника на господарстві Медобори. Тут настільки акуратно, чисто, доглянуто, що просто є в захопленні. Чим особлива свиноферма в агрофірмі Медобори? Передусім тим, що це племзавод з вирощування червоної білопоясової породи свиней. Що саме це господарство брало участь у всеукраїнському експерименті на чолі з Полтавським інститутом та Валентином Рибалком, який підключив до роботи Вінницьку, Миколаївську і Тернопільську області. Зокрема, Підволочиський район, село Кам'янки. Зараз на господарці понад 1000 поросят, адаптованих до наших українських умов. Годують їх без приміксів, без хімії, тим, що вирощують на своєму полі. Я, зокрема, маю 3 відділки господарства. Це в нас є ще 1300-1400 голів великої рогатої худоби, 400 з них дійного стада. Ну і, звичайно, свиноферма, так що є чим зайнятися. Племоблік, все це входить в мої обов'язки. Любите свою роботу? Дуже люблю. І я вже працюю зараз тут, в цьому господарстві, 28-й рік. Ну, раніше я працювала відділковим зоотехніком, і зараз вже 8 років працюю головним зоотехніком. Тому працювати є над чим. Я думаю, що тільки щоб збереглося господарство і все буде добре. Поросят, ну, люблю біля них, ну, доглядати, люблю їх годувати. Ну, не знаю чого, іменно мені подобається ця малеча. Вони, ну, чимось приваблюють, як, ну, не знаю, може, як діти малі. Так є. Скільки працюєте в господарстві? В господарстві я вже тут на свинофермі працюю 18 років. Роботою задоволена, особливо дякуючи нашому директору Антоніку Луці Васильовичу. Він нас забезпечує постійно повноцінними кормами. При цьому ми можемо мати хороші результати. Ну, в свинарстві у нас такі справи. Тільки було б добре, якби ще цінилася наша, ну, продукція свинарства. Поросята – червоні білопоясі, корови – червонорябі й чорнорябі, чисті, доглянуті – добра господарка. Правда, найбільше радує земля – жива, родюча, професійно оброблена. Друзі, пахне земля весною, пробудженням, хоче насінини, хоче, щоб все произростало. Анатолій Коваленко – головний агроном в Кам'янках. Майже 40 років біля землі, вже на пенсії, а праці не полишає. Озима пшеничка в нас, бачите, вона вже пройшла стадію перезимівлі. От, з осені вона була гарна і на сьогоднішній день вигляд непоганий. Перезимувала прекрасно. Скільки поля загалом? Тут, на цьому полі, де ми знаходимося, 155 гектарів. Поля, все займає озима пшениця. Тут попередник був багаторічні трави. От, вона гарно розвинена, гарно розхущена, на даний день вже підживлена. Думаю, що повинен бути непоганий тут урожай на цьому полі. Загалом Підволочиський район – це район високої врожаї. Так, Підволочиський район – це гарний район, є дуже хороші господарства. От, в районі є вже, що збирають і по 100 центнерів з гектара пшениці. Ми вже десь так поза 70 збирали. В цьому році навіть одна ділянка дала по 94 центнери з гектара пшениці. Цього року ще що сіяти? Ну, в нас, в нашому господарстві є повний набір всіх сільськогосподарських культур. Усе, що росте на твоєму полі, тобі на здоров'я і поживу. Кожне зело, яке плекала твоя рука, вдвічі поживніше, ніж куплене. Все під ногами, що потрібно нашому тілу. Все у небі, що потрібно душі. Ми ж знову відкриваємо наш нотатник. Відвідаємо найстарішу і найменшу жителю Кам'янок.
Стефанії Тернавській – 85, її правнучці Лілії – місяць. Бабуся Стефся пережила війну, повстанський рух, радянські часи, зустріла незалежність України, весела, бадьора і співуча. Ой, не журися, ой, не журися, наша матінкона, ми виростуть крильця, полетимо ми самі. У 14 років розносила листівки, як зв'язкова УПА, а в 17 вже за це відповідала перед НКВД-стами. Була така дівчина, що могли мене післати, могли пісні мені понаписувати, могла співати. З тризубом дали мені перстень, приїхали, позбирали ті пісні, і то знайшли, і забрали, посадили до тюрми, вибили добре, поставили тризуб переді мною і казали, убери хрестичі, молиші, не знати, що били. А де то тата сказали так до мого, бо він там завіз добру знанину, випустили, сказали, така завзята, що риж її, і вона не скаже, так. Що? Активістка-союзянка, вона разом зі своїм хором посприяла відкриттю пам'ятника Ярославу Стецьку. Ми рішили, Стецька батько похований в Кам'янках і був священником. І ми, кажемо, поставимо Стецькові. Так ми, як могли, збирали кошти, давали. Ну, їздили з концертами по селах, бо ми всі співали. Стефанія Дернавська сьогодні особливо щаслива. Має правнучку. Бо ж онуки хлопці, тепер співатиме їй колискові. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де будемо ночувати. Тут моя маленька дочка, я дуже рада. У мене синочок 12 років, і тепер вже дочці вам місяць минув. Красуня. Головне, щоб була здорова, а то все остальне. Ви самі з цього села? Ні, з сусіднього, з Хмельницька. Тут на вістках. Як вам сільське життя? Будете лишатися на селі? Знаєте, завжди всі хочуть кудись до міста. Місто, ну, напевно, що не для мене. Я тому, що я з маличку в селі, більше так, село мені більше до душі. Місто так більше гамірне. Ну, не подобається. Поїхати так, віддихнути з дитинами, чи там кудись якийсь розважальний центр, чи ще куди. Так, а більше, село мені більше до душі. Дивіться, так складається, що вже прабабця колискою буде ще співати? Добре, не співають. Каже, ми любимо слухати. Відвідуй церкву, допомагай людям, провідуй знайомих, не забувай про родичів. Не занедбуй дружби, мандруй пішки околицями. Читай щодня добрі книжки. Сам записуй думки. Як ревний чернець завжди перебуває в молитовному стані, так і ти перебуваєш в стані пізнання. Нерви відпочивають, коли трудяться руки. Тіло відновлює сили, коли працює голова. Як ваша громада? Дружня в селі? Дружня в селі. За громаду я радий. Я вважаю, що всі люди є дружні. Ну, можливо, часом гордість вселяється в кожну людину. Диявол входить в наші серця, і людина тоді стає озлоблена. Але ми повинні пам'ятати, що ми повинні завжди йти до добра, бо добро – то є Господь. І незважаючи на те, що є 4 церкви і різні напрямки, загалом? У нас мир і спокій. Це, кажете, все у вас добре, громада гарна, але є одна проблема – це тебе не тягне, так? Ну, я вже там вас по секрету сказав. Я надіюся, що ця проблема є для нашого села, так. Щоб ТТБ тягнуло, щоб в кожній домівці можна було дивитися ваш прекрасний канал. Особливо в піст дослухайся до свого серця, і тобі відкриється те, для чого тебе покликано. В чому міра твого призначення? Може, ти прислужишся одній людині, може, родині, може, світові, а може, Богу. Пам'ятай, найкращий лік для тіла і душі – піст, молитва і корисна робота для рук. От вам мої всі руки, от вам все, все, що метал, то є все мої руки. От і во плоти, от і во всі балкони, все, от і все, все, що метал, то є все мої руки роблять. А як вас звати? Мар'ян. А ви звідки родом, Мар'яни? Просвітці. А з який той район? То є Підволочеський район, Назбручі. Назбручі є таке село, невеличке, маленьке таке село. Не гнівайтесь на людей, не судіть їх. Кожен прощений вами додасть любові до самого себе. Не лакомтеся на чуже добро, чужу жінку і чужу горілку. Бідний не той, у кого мало, а той, кому мало.
все, що тобі за життя вдалося, ти зробив з Божою поміччю і з допомогою людей. А що погано, вдалося сам. Як вам Кам'янки? Кам'янки є Кам'янки. Одно із експериментальних сіл. А мені прийшлося навіть вітом тут робити, сільським головою 20 років, то я знаю, що таке Кам'янки. Порівняно з другими селами, то не прирівняти і вода, і газ, і траса, і залізна дорога. Ну, всі умови мають люди. А люди веселі, жартівливі? О, та то ми всі тут веселі. Бо то залежить від життя, якщо село, що в селі є, і люди веселі. Бо так, як взяти такі села, що самі старі пенсіонери остались і там все, а в нас ще більш-менш так. Працюю в агрофірмі «Медобор», закінчив Тернопільський технічний коледж імені Івана Поліяна Тернопільського. Ну, живеться так, можна сказати, можна жити. Як його поліпшити? І ваше життя, бо як поліпшиться життя кожного, то загалом села і навпаки. Ну, це, я думаю, треба починати спочатку з Києва, з нашої Верховної Ради. Починати робити якісь реформи, робити ще щось, бо не зробимо там реформи, не буде порядку ніде. Ні в обласних центрах, ні в районах, і, понятно, що в селі. До людей будь рівно добрий і уважний. Кожен з них навіть найпустіший чогось навчить. Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів, і тоді не матимеш з ними клопоту. У нас соціальна сфера з двох селах велика, у нас є два садочки, дві школи, амбулаторія, ФАП, будинок культури, клуб. Досить в кожному селі є розвинута інфраструктура соціальної сфери. Є торговельні центри, є малі підприємці, крамнички. Село, якщо такою інфраструктурою, досить насичене. Шукай нагоди побути біля води. Вода зніме втому, промиє думки. З водою треба говорити, бо й вона говорить до тебе. Щоранку добре обливатися водою. Спочатку гарячою, розігріти приспану кров, далі холодною, закалити жили і нерви, розбудити серце. При цьому проси: змий з мене все хворобливе, помисливе і лукаве. Дай мені сил, здоров'я і спокій. Особливо в піст. Кам'янківська Швейцарія, кажуть про цю місцину. Ставок, ліс, гриби, риба. Уявляєте, як тут гарно в літі? Обов'язково приїдьте. Що ж, друзі, а ми закриваємо наш подорожній нотатник. Закриваємо словами мудрого карпатського 104-річного діда Андрія Ворона, який уже вдруге був наставником у нашій подорожі. Розпочинай і завершуй день подякою. Приймай радощі, незгоди теж з вдячністю. Все це – милість Божа. Навіть випробування. Бог ніколи не посилає більше, аніж ми можемо знести. Що більше випробування, то більше від тебе хочуть. Друзі, завершуються наші подорожні мандри. Позаду село Кам'янки, Підволочиський район, а ми їдемо далі. Кожна ранкова зоря для мене є ніби новим життям. Прагну, щоб кожен день залишив по собі любовно зроблене діло, набути знання, якесь добре зусилля над собою. Побачимось!